Трагічну звістку сповістив заслужений тренер Ігор Лонський, директор музею історії Бердичева Павлу Скавронському. Звістку про те, що у Києві на 85-му році життя помер бердичевлянин, видатний український атлет, який першим свого часу подолав висоту у 2 метри, фіналіст Олімпійських ігор 56-го в Мельбурні, багаторазовий чемпіон та рекордсмен України зі стрибків у висоту Володимир Сіткін. Це спортсмен, який в 15 і 16 років встановлював рекорди Радянського Союзу по стрибках висоту. Він перший в Радянському Союзі подолав висоту 2 метри. Він був учасником Олімпійських ігор в Мельбурні в 1956 році. Він три рази встановлював рекорди Радянського Союзу, і він 15-кратний рекордсмен України по стрибках висоту. Його найкращий результат був в той час 2 метри 15 сантиметрів. Володимир Сіткін, перший серед бердичівлян, учасник Олімпійських ігор, був гарним приятелем і другом відомому заслуженому тренеру стрибунів Віталію Лонському. У вересні минулоріч у батьківському будинку Ігоря Лонського Володимир Олександрович згадував товариша. Сам надзвичайно трудолюбивий, захоплювався тренерським працелюбством друга. Пригал, у мене був результат 2.15, тоді я пригнув в Одесі, тоді стояв мировий рекорд 2.16. Я видел прыжки на 2.40 именно в Бердичеве. Школа Лонского весь мир знает, я так понимаю. Вот смотрите, поляки там, спросишь даже вот таких людей в возрасте, как я. Вот я еду в Бердичево, это к Лонскому едем. Это уникальный человек, который вырастил, я не знаю, сколько, человек 30 мастеров спорта сделал. Мастеров спорта. Помер Володимир Сіткін у Києві. Останні роки боровся із серйозною хворобою легень. Співчуття рідним, близьким і друзям – легенди бердичівського спорту.